Перечинська об'єднана територіальна громада – одна з шести ОТГ, які функціонують на Закарпатті. Утворилася громада юридично у 2016 році, а фактично вступила у повноваження після виборів 18 квітня 2017-го. Але фінансування почалося лише з початку 2018 року. Розмежування фінансування між ОТГ і районом згідно бюджетного кодексу повинно передаватись бюджетній установі цих закладів районних в ОТГ, а з ними і майно. До прикладу, музична школа, яка знаходиться у місті Перечин, але підпорядковується управлінню культури, а будівля є власністю районної ради. Міський голова каже, ні заклад, ні саму будівлю не передали громаді, тому й фінансування його не передбачили у бюджеті ОТГ. Почались процеси видання наказів про звільнення працівників, про переведення їх з одної школи в іншу, музичні в нас в районі є, про переведення дітей із Перечинської музичної школи до Турі-Ремізької музичної школи. Це збудоражило педагогічний колектив, і вони декілька разів вже з нами мали зустрічі, де на кінець нам вдалося поки що порозуміти, що хоча б ніхто нікого не переводить. На сьогоднішній день цей наказ не діє. Ніхто нікуди людей не перевів і не переводить. На рахунок передачі майна у депутатів Перечинської районної ради виникло непорозуміння. Ці питання повинні були розглядатися задовго до прийняття бюджету на 2018 рік. З ініціативи голови об'єднаної територіальної громади Погріляка Івана Михайловича були листи по питанню передачі об'єктів, які знаходяться на території ОТГ у віддання об'єднаної територіальної громади, тому щоб вони могли запланувати їх фінансування на 2018 рік. Ну, деякі моменти, може, були з запізненням, ми досить пізнувато почали працювати над цим питанням, тому що погляди наших депутатів поки що досить розходяться. Разом з тим, коштів на утримання музичної школи у районному бюджеті не вистачає, адже Перечинщина – дотаційний район. Якщо у 2017 році у бюджет району надійшло від ПДФО 40 мільйонів гривень, з яких і утримувалися заклади освіти і культури, то в 2018-му заплановано 13,7 мільйонів. Левова частка дітей, яка навчається в Перечинській музичній школі – це діти об'єднаної територіальної громади. І вони просто зобов'язані виділити субвенцію на заробітну плату тим учителям, які обслуговують дітей територіальної громади. Бо ми не будемо мати грошей у районному бюджеті, щоб це фінансувати. У бюджеті на 2018 рік заплановано фінансування всіх об'єктів культури із районного бюджету на 2 місяці. На першій сесії, яка відбудеться, ми готові як районна рада передати цей об'єкт повністю фінансування і утримання до об'єднаної територіальної громади. Передача майна – не єдина проблема, з якою зіткнулася ОТГ. Невирішеними залишаються питання розподілу повноважень і співпраці з районними радою та адміністрацією. Детальніше про будинок культури, управління соціального захисту, шкільні автобуси, освітню субвенцію у підсумковій програмі «7 днів».